Ви дивитеся новини на 7-му каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. 15 років за ґратами отримав чоловік, що у 2018 році жорстоко вбив свою знайому і відрізав їй голову. Нагадаю, 28 лютого 2018 року до поліції не дійшло повідомлення про вбивство. Батьки дівчини знайшли обезголовлене тіло доньки у її власній квартирі. Через 9 днів на Живаховій горі знайшли її голову. На місце її знаходження вказав підсудний. Суд тривав 5 років. У ході слідства до статті про вбивство обвинуваченому додали ще й статтю за напад ножем на слідчого. Уважаемый суд, я лишился 5 лет своей жизни, лучших годов своей жизни, молодости. Я провел это все в тюрьме. Я лишился своего отца, который переживал, безумно переживал за эту всю ситуацию и просто не дожил до этого дня. Но я подчеркиваю, я не убивал Анну. Я не нападал на сотрудника полиции, я не крал никаких вещей. Все вранье. Ты урезал моего ребенка, ты издевался, своровал деньги. За неделю до этого он приходил в квартиру только без цветов, а с коробочкой конфет или там каких-то сладостей. Аня ему не открыла дверь, потому что категорически была противница, с ним общался. Психологи, которые были его слушали, они сказали, что это начинающий Чикатило. Он рисовал, что он будет делать, высчитывал минуты, секунды, сколько дойти от офиса до Аниного двора, сколько подняться на лестницу. Фактично, у в'язниці чоловік проведе 11 років, а ще виплатить моральну шкоду сім'ї вбитої – 666 тисяч гривень. Проте родина загиблої не згодна з такою мірою покарання і вимагатиме пожиттєве ув'язнення. Двоє людей загинули внаслідок обстрілу Херсону. Армія РФ обстріляла транспортне комунальне підприємство. На місці загинув 55-річний працівник. Його 43-річний колега від отриманих поранень помер у лікарні. Ще 4 працівників підприємства ушпиталили. Одеська обласна рада звертатиметься до Кабміну щодо заборони приватизації табору «Молода гвардія». Відповідне рішення ухвалили на сесії. Це пов'язано із тим, що сам табір не перебуває у списку об'єктів, які не підлягають приватизації. Відповідно, були побоювання, що комплекс «Молодої гвардії» можуть продати. Крім того, під час війни табір не працював та зазнав збитків, що теж могло стати причиною його продажу. Лікарню «Укрзалізниці», яка розташована в Одесі, передадуть із державної власності у комунальну. На базі цього медзакладу хочуть створити лікарню швидкої допомоги, повідомили в обласній раді. Додам, із цим медзакладом було чимало скандалів. Персонал скаржився на недостатнє фінансування, неможливість покращення умов роботи тощо. Цього року навіть були невдоволення із боку пацієнтів, зокрема, на неякісне харчування. Та з урахуванням пропозицій трудового колективу стосовно взяття обласною радою зобов'язань використовувати її лише за цільовим призначенням, не відчужувати у приватну власність та зберегти робочі місця. Колишній інтернат для дітей з захворюваннями хребта об'єднали з Рішельєвським ліцеєм. Таке рішення ухвалила обласна рада на сесії. Йдеться про колишній інтернат санаторного типу, у якому навчаються діти, хворі на сколіоз. У 2020 році його реорганізували в ліцеї, проте він не відповідав вимогам такого роду навчальних закладів. Тому його запропонували об'єднати з Рішельєвським. Таке рішення напередодні спричинило невдоволення батьків учнів з обох навчальних закладів. Мовляв, у Рішельєвському ліцеї не зможуть навчати дітей з захворюванням хребта, а викладачів інтернату звільнять. Натомість депутати запевняють, що таке злиття на краще. Рішельєвський ліцей є нашою гордістю, гордістю Одеського регіону. І навчаються там талановиті діти, виховують їх талановиті вчителі, але діти області не мали можливості навчатися в Рішельєвському ліцеї, бо вони не мали можливості ночувати, жити в тому приміщенні, де розташовувався Рішельєвський ліцей. Зараз
приймає це рішення, ми даємо змогу нашим дітям, талановитим дітям області навчатися в Рішельєвському ліцеї. І це дуже важливо, і це гарно, що ми наразі прийшли до цього рішення. Ніякі інтереси тих дітей, які зараз там навчаються, не будуть ні в якому разі ущемлені. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія звертатиметься до правоохоронців, аби провести перевірки військкоматів по всій Україні. Це пов'язано із скандалом довкола очільника одеського військкомату Євгена Борисова. Журналісти знайшли у його родини розкішну віллу в Іспанії та елітне авто загальною вартістю 4,5 мільйони євро. Також з'ясували, що Борисов їздив до Іспанії вже під час повномасштабного вторгнення. Але службове розслідування дійшло висновку, що Борисов їздив за кордон законно на лікування. Сам військом вже повернувся до роботи після відсторонення. На сьогодні немає причин вживати таблетовані препарати йоду чи його розчини. Про це повідомили у Державному науковому центрі ядерної безпеки. Там кажуть, жоден сценарій подій на ЗАЕС не потребує проведення йодної профілактики. А проковтування настоянки йоду, бетадину або розчину люголя можуть викликати серйозні опіки слизової та отруєння. Науковці пояснюють, радіоактивний йод утворюється тільки тоді, коли енергоблок АЕС генерує електроенергію. Останній діючий енергоблок Запорізької АЕС було зупинено у вересні 2022 року. При ймовірній аварії чи теракті на ЗАЕС викид радіоактивних речовин не міститиме ізотопів йоду. Саме тому йодопрофілактика не потрібна. Солоність моря зростає. Такі результати повідомили в екоінспекції. Зараз рівень солоності в 1,9 разів менше норми, у той час як напередодні цей показник складав 2,3. Але радіти зарано, море досі небезпечно, оскільки у воді продовжують виявляти збудників інфекцій, а також глистів. 50 гектарів в Одеській області вигоріли від початку цього літа. У ДСНС кажуть, це наслідок більш як 200 пожеж. А лише за минулу добу рятувальники ліквідували 12 загорянь на площі понад 5 гектарів. У більшості випадків вогонь з'являється через недбале ставлення громадян до природного середовища, кажуть рятувальники. Вони вкотре нагадують прості правила, які допоможуть запобігти загорянням. Не кидати недопалки у траву, не спалювати сухостій тощо. Адже українські землі і так страждають від російських атак. На Одещині прикордонники виявили контрафактні товари на 500 000 гривень. Цех знаходився у Кучурганах. Під час обшуків у приміщенні знайшли близько 250 літрів спирту та більше 6 тисяч пачок цигарок без акцизних марок. Окрім цього, спільна група правоохоронців знайшла етикетки від елітних алкогольних напоїв, відомих брендів та порожні пляшки. Ділки мали намір реалізувати продукцію на місцевих ринках. Наразі товар вилучено, тривають слідчі дії. Анжеліка Терлюга отримала золото на Європейських іграх 2023 у Кракові. Одеситка здобула перемогу у жіночому куміте у ваговій категорії до 55 кілограмів. Відзначимо, що це вже друга медаль дівчини на головному мультиспортивному форумі континенту після срібла у Мінську 2019. Того разу у фіналі Терлюга програла спортсменці з Болгарії Івет Горановій. З нею ж вона зустрілась у фіналі і цього разу змогла здобути великий реванш. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.